як розміром десь як оцей стіл, трошки більше. Наталя демонструє особливу ковдру, яка захищає наших бійців та техніку від ворожих дронів. Вона не проникла, ну вода, нічого. Ну і швиденько можна зібрати її, вона збирається швидко. Наталя допомагати армії розпочала з початком повномасштабної війни. Тоді обидва сини Наталії стали на захист України. Зі старшим втрачений зв'язок 2 роки тому. Жінка каже, від тривожних думок рятує волонтерство. Твердить, має допомагати іншим, бо так само хтось подбає про її синів. Розпочала з того, що шила білизну для військових. Потім виникла потреба пошити форму старшому синові. На момент, коли я саме вже почала відшивати верхній одяг, мій син зник. Да. Але це мене не зупинило. Горювати було ніколи. І я розумію, що стрес – це така штука. Ти або направляєш цю енергію в стрес, в сльози, в таке інше, або ти щось робиш, і в тебе піднімаються сили. Спочатку, розповідає Наталя, шила вдома. Але згодом, через збільшення замовлень від військових, довелося орендувати приміщення. Антидрончики, як вона називає захист, відшиває десь з півроку. Зазвичай до роботи приєднуються ще кілька таких, як Наталя – матусь-волонтерок. Це я тут пересаджуюсь туди-сюди. Тут може працювати один. Три дівчинки. І одна може розкраювати. Тестували антидронові ковдри бійці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. На кожному з них, якщо чесно, перед тим, як їх упакувати, я ставлю значок оберіга. Ну, там, де я поставила, я знаю. Я кожну обіймаю і шепчу. Бережи кожного, кого ти накриєш. Ось так. Антидронові ковдри вкрай необхідні на передовій, кажуть військові. Та додають, це різновид пасивного захисту. Серед переваг у ковдри не сяде батарея. Накрився з головою і став невидимим для дронів із тепловізійними камерами. Чим менше тебе бачить ворог, тим краще. І от такі ковдри – це частина вирішення цієї величезної проблеми. Коли тебе бачить дрон, то це майже 100%, що тебе спробують знищити. Знищити дроном камікадзе, скинути якусь гранату. І тому вкрай важливо, щоб боєць на лінії зіткнення або десь недалеко від неї був вночі для дрона невидимим. Саме ці антидронові ковдри зшили за кошти, які родини полонених і зниклих безвісти зібрали під час благодійного ярмарку. Збір провели у Всесвітній день зниклих безвісти. Тоді зібрали 12 000 гривень. Оксана Ващенко, Юрій Деницький, Андрій Чебаненко, Дніпро ТВ.